цьому випуску суддя бою Усик Верховен визнав свою провину. Головний тренер і менеджер Усика покинули нашого боксера. Володимир Кличко заявив про можливе повернення у великий бокс. Олександра Усика відсторонили від боксу після перемоги над Верховеном. Друзі, а перед початком поставте, будь ласка, ваш лайк під цим відео. Дякуємо за те, що з нами. Рефері бою Усик Верховен зробив відверте зізнання. Після бою між Олександром Усиком та Ріко Верховеном спалахнув скандал навколо дострокової зупинки поєдинку. Як повідомив тренер нідерландця Пітер Ф'юрі, арбітр після завершення зустрічі визнав, що не почув сигнал гонгу перед тим, як зупинив бій. «Я сказав йому, ти припустився помилки». А суддя відповів: «Пітере, я не почув гонг», розповів Ф'юрі. Таким чином, суддя визнав свою провину в тому, що він вирішив зупинити цей бій. Нагадаємо, Усик переміг Верховена технічним нокаутом за секунду до завершення 11-го раунду. Після поєдинку рішення рефері стало однією з головних тем для обговорення серед уболівальників та експертів боксу. Джейсон Стейтем оголосив свій вердикт бою Усик Верховен. Голлівудський актор Джейсон Стейтем відреагував на перемогу Олександра Усика у поєдинку проти Ріко Верховена, висловивши підтримку нідерландцю після бою в Єгипті. «Ріко, ти зробив це, брате. Абсолютно вибуховий виступ. Тебе пограбували, не давши шансу завершити справу. Абсурдна зупинка бою перед самим останнім раундом. Це пограбування. Респект Усику, без жодних сумнівів. Він один із найвидатніших бійців усіх часів. Але минула ніч була твоєю, брате Ріко. Ти розірвав Усика, і ніхто такого не очікував», – написав Стейтем. Друзі, а чи погоджуєтесь ви з відомим актором, що Верховена пограбували у цій битві? Пишіть в коментарях нижче. Красюк вийшов з вимогою до Усика після скандального бою в Єгипті. «Якби я давав йому поради, то його наступними суперниками мали б бути його дружина Катерина, доньки Марія та Ліза, сини, його сім'я. Йому потрібно займатися родиною та своїми справами. Усику потрібно зупинитися. Краще піти на годину раніше, ніж на 2 хвилини пізніше. Неможливо заробити всі гроші світу і перемогти всіх бійців. Але для такого чемпіона, який залишається непереможеним і перебуває на вершині, це дуже складне рішення. Я б порадив Усику завершити кар'єру», – заявив Красюк. Усик відреагував на апеляцію щодо результату бою, яку подав Верховен. «Дивіться, це просто розмови в нікуди. Ще було б 2-3 удари, і ми не знаємо, що могло б статися з його головою. Рефері – це людина, яка поставлена в ринг для того, щоб боксер отримав якомога менше шкоди. Рефері бачить зі сторони. Боєць не відповідає, закрився в блок і чекає. Один удар, другий, третій. Бувають ситуації, коли бій не зупиняють вчасно. Боксер виходить з рингу, йому стає погано, його везуть до лікарні, і через кілька годин людина помирає», – додав Усик. Агіт Кабаєл оголосив свій рахунок у бою Усик Верховен. «Бій був хорошим, Верховен виглядав краще Усика. Але маємо те, що маємо. Усик переміг, я претендент номер 1 і думаю, наступним має бути бій Кабаєл. Усик у Німеччині. Я дуже довго чекаю на цю можливість. Я готовий до наступного великого виклику. До зупинки бою, за моїми підрахунками, Верховен вигравав на 1 раунд 96-94. Але маємо те, що маємо. Я не суддя, я боксер», – додав Кабаєл. Відзначимо, що за інформацією низки інсайдерів, саме Кабаєл стане наступним суперником нашого непереможного Усика. Тренер і менеджер покинули команду Олександра Усика. Під час поєдинку в кутку 39-річного українця перебували його наставник Єгор Голуб, а також секундант Рас Анбер. За словами колишнього промоутера Усика Олександра Красюка, головний тренер Усика Юрій Ткаченко покинув команду. Красюк не став називати причину, але додав, що з тієї ж причини пішли він сам і менеджер Егіс Клімас. Тепер тренером Усика буде Єгор Голуб, а не Ткаченко, який до цього усі роки тренував Олександра. Красюк в Інстаграм також додав, що Усик оточив себе людьми, які в усьому з ним погоджуються, і кажуть, що він найкращий.
Промоутер заявив, що Олександр не слухає інших, а віддає перевагу саме цим людям, яким треба від нього тільки гроші. Нагадаємо, що Красюк і Усик припинили співпрацю менш ніж за місяць до реваншу українця проти Даніеля Дюбуа, в якому Олександр здобув перемогу. Володимир Кличко може повернутися у великий бокс. Колишній чемпіон світу в надважкій вазі Володимир Кличко розповів, чи планує повернутися на ринг. «Я можу ще. Чи є в мене бажання?» Так, усі ці роки Олександр Усик був чемпіоном, тому українець з українцем, скажу відверто, битися неможливо. Але ж Олександр звільнив один із поясів, там уже є інший чемпіон. Поглядаючи на рекорд Джорджа Формана, який став чемпіоном у 45 років, то я готовий, хоч мені вже й 50 років. Я повертатися не збираюся, бо я не покидав спорт, я тут, а тому повернення – це неправильне слово. Що стосується мого виходу на ринг, то мотивація в мене є, здоров'я і бажання теж є. Подивимось, що буде в майбутньому, сказав Кличко. Нагадаємо, Володимир завершив кар'єру після поразки від Ентоні Джошуа у 2017 році. Друзі, а з ким би ви хотіли побачити Володимира Кличка на рингу, пишіть в коментарях. Олександра Усика відсторонили від боксу після перемоги над Верховеном. 23 травня у Гізі, в Єгипті, відбулося масштабне боксерське шоу «Glory in Giza», організоване біля знаменитих пірамід. Поєдинок видався непростим для українця, однак у 11-му раунді Усик зумів переламати хід протистояння та нокаутував суперника. Завдяки перемозі Олександр успішно захистив титули та пояс журналу «The Ring». Також українець став володарем спеціального титулу «Король Нілу». Після бою Олександр Усик отримав відсторонення від боксу. Повідомляється, що це є звична практика. Причиною цього є запобіжний захід у зв'язку з ушкодженнями, які зазнав українець у бою. Відсторонення українського боксера навряд чи триватиме понад 7 днів. Те ж саме стосується і Верховена, якого відсторонено близько до місяця. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд.